До Дня захисту дітей регіональний сервісний центр МВС проводить екскурсії для школярів з нагоди свята. Цього разу відвідали його учні 1-го та 2-го класів 51-ї школи. Дітям розповіли про державні сервіси та що потрібно зробити для того, аби в майбутньому отримати водійське посвідчення. Сервісні центри МВС запросили сьогодні дітей на екскурсію до сервісних центрів, щоб познайомити нашу малечу з роботою в сервісних центрах та нагадати про безпеку на дорозі і безпеку взагалі. Спочатку дітям у гральній формі розповіли про знаки дорожнього руху, знайомили з роботою сервісного центру. Їм показали місце, де роблять номерні знаки, а фахівці експертної служби продемонстрували, як проводиться огляд транспортного засобу. Нам показували сьогодні знаки, які ми проходили. Нам сьогодні показували номера, де на машини, где машины, вот эти номера машин. Мне понравилось, что мы там писали всякие дорожные движения и то, что мы там нам говорили. Там есть правила про автобусы и про великах. Если люди возле дороги стоят, то может автобус не увидеть и наехать на них. А если будет закрыт знак, то значит автобусом нельзя ехать туда. В екзаменаційному класі школярам дали змогу вперше спробувати пройти теоретичну частину іспиту для отримання посвідчення юного водія. У сервісному центрі МВС кажуть, що головною метою таких заходів є те, що під час літніх канікул діти активно почнуть грати на вулиці, і така екскурсія убезпечить їх. Зараз у період літніх канікул, бо вони починаються в кожній школі по-різному, ми бажаємо, щоб діти були всі живі, здорові. Звертаємося до батьків, щоб вони на собственному прикладі показували нашій малечі, як вести себе на дорозі, та сервісні центри за безпеку дорожнього руху та взаємоповагу всіх і до кожного.